стоп, типа, я мер, пропустіть мене. Що таке? Ми маємо 5 прекрасних хлопців. А що нам песика недавно подарували? Пийте або дуже добру каву, або не пийте взагалі. Ви мусите заплатити лікарю, і робите це так таємно. І лікар, знаєте, теж так голову відвертає, ви там в кишеню пхаєте ці кошти. Зарплата вчителя має бути одною з найвищих в Україні. Нас в Україні всі бояться робити реформи, тому що розуміють, що втратять рейтинг. В результаті не роблять. В моїй уяві це є надзвичайно працьовиті люди, які, власне, Криму дали життя. Я вам розкажу історію, яка у мене трапилася в червні місяці. Я готувався до приїзду мера Вроцлава, дуже класний дядько. Він мав з собою привезти такого невеликого гноміка. Зачем? А в них є традиція, що вони ті гноміки дарують різним містам. Такий там мідний гномік. І я ходив по місту, думаю, де ми його поставимо. Шукав місце хороше. Мені там дали декілька варіантів, але я можу сам піти особисто подивитися. І йду я через площу Ринок, дивлюся, молодняк. 10, 12, 15 років, такі, знаєте, рух, бігають по площі Ринок, людей, море. Я кажу, що таке, що сталося? Бумчика закрили. Бумчика закрили. Що за бумчик? Я підходжу до входу в ратушу, а там більше 1000 людей пробує вірватися в ратушу. Це є вихідний день, субота. Я думаю, це серйозно. Я підходжу ближче, так, стоп, типа, я мер, пропустіть мене. Що таке? Та бумчика закрили. Я прориваюся якось в ратушу, заходжу туди, там поліція вже стоїть, муніципали. Дивлюся, цей бумчик. Виявляється, це є блогер, дуже популярний, який має декілька мільйонів підписчиків в Інстаграм. І він сказав, що він буде у Львові і запрошує всіх на зустріч, на площу Ринок. Вони всі прийшли, а він, бідний, злякався, тому що всі на нього почали, там, знаєте, давайте там фото, і він забіг всередину. І я розумію, що вже діла не буде, бо народ хоче бумчика. Я говорю, так, люди, зараз бумчик вийде, загальне, спільне там селфі. Я підганяю машину до входу, робимо коридор з муніципалами, виводимо цього бумчика, він ще був з товаришем, в машину, пробуємо їхати, народ кидається на цю машину. У нас там потім болдерди стоять, я говорю, боронь Боже, якщо б, не дай Бог, болдерд би не відкрився, розумієте, нас би з тою машиною там би перевернули, розумієте. Я його вивіз на джаз, у нас якраз був джазовий фестиваль, і я був подивований, тому що я ж потім знав, хто це такий. Представляєте? Він, правда, зробив потім, попросив мене зробити з ним селфі, розумієте? І він виставив потім це в Інстаграм. Воно там набрало шалену кількість переглядів. Добрый день. Сегодня у нас в гостях мэр города Львова, лидер партии «Самопомощь», кандидат в президенты Украины Садовой Андрей Иванович. Добрый день. Дай Боже вам здоров'я, доброго дня. Салям алейкум. Алямку асалам. Шикарный ответ. Спасибо вам большое Дякую. за это. Сегодня и мы у вас в гостях. Сегодня мы встречаемся здесь, в Киеве. Как часто вы приезжаете в Киев? Обычно это по работе? В принципі, так. Я працюю міським головою Львова вже більше 12 років. І, чесно кажучи, не сильно багато їздив, тому що завжди було дуже багато роботи. І багато гостей ми приймали у Львові з різних міст, з різних країн. Тому останнім часом я собі дозволив трошки такі робити візити вічливості. Їздив по Україні з проєктом Urban Talk, де ми говорили про міста. А в Києві стараюся бути кожного тижня, треба потрошки вже привчатися, тому що планую з другої половини року переїжджати на постійну роботу, керувати країною. Руководить предприятием хотя бы в 300 человек людей – это очень сложно. А как вы справляетесь с миллионным городом и так успешно в течение более чем 10 лет? Вы сами сказали, 12 лет. Головне – не заважати людям. Замечательно. І люди самі все роблять. Це порада для всіх керівників. Саме головне – це чітко розуміти, що ти хочеш зробити. Має бути стратегія. Куди йти? Зібрати якісну команду людей
і мотивувати людей. І своїм прикладом показувати, надихати, йти вперед. Дуже просто. Вы меняете свою команду из года в год? Или вы как вот вы сформировали ее? Я постійно є в пошуку. У нас унікальна програма працює у Львові по залученню молодих людей. Більше 10 тисяч студентів пройшли стажування в міській раді за останніх 12 років. І кращі з них лишаються потім на роботі, проходять відповідні конкурси. І сьогодні більше половини працівників – це молоді дівчата, хлопці, які будуть прекрасними управлінцями, я думаю, наступними мерами, президентами. Важливо шукати людей хороших. Я завжди беру до роботи тих, хто кращий, мудріший, успішніший від мене. Ініціативний саме. Звичайно, треба брати креативних людей. Людей, які вміють творити, які розуміють, що нема безвихідних ситуацій, що завжди є якийсь унікальний вихід, які не бояться, які люблять життя і які люблять людей. Которые находят, не сидят на месте, а находят. Ви знаєте, під лежачий камінь вода не тече. Сейчас время перемен. Очень много реформ. Мне хочется затронуть медицинскую реформу. Что вы видите перспективным и что вы видите немножечко, может быть, не совсем правильным? Насправді, реформа в нас ще не почалася. У нас є, можливо, якісь приготування. Але вони складно йдуть. Чому? В нормальній країні люди обирають парламент, який має довіру. Парламент формує уряд, який має довіру. І парламент і уряд свідомо йдуть на певні реформи, роблячи серйозні зміни, які понижують їхній рейтинг. Але якщо вони це роблять швидко, то за рік-два з'являється результат тих реформ і довіра росте. Нас в Україні всі бояться робити реформи, тому що розуміють, що втратять рейтинг. В результаті не роблять. То, що пробує робити Супрун, дуже багато є запитань, але одна річ, мені здається, є правильною, коли на сьогоднішній день кожен громадянин укладає угоду з сімейним лікарем, і цей сімейний лікар може мати достатньо хорошу заробітну платню, маючи гарантовану кількість клієнтів. Він може мати зарплату 30-40 тисяч. Я вважаю це нормально, тому що не вірю, що рівна заробітна платня для всіх лікарів – це є правильно. Тому що один є, знаєте, геній, до нього стоять черги, а інший не має таланту. То, можливо, йому треба поміняти свою спеціальність, іти, можливо, в аптеку торгувати, а не лікувати людей. Тому, знаєте, такі кроки є, але нема системності, тому що в медицині нам треба дуже багато зробити. Сьогодні пацієнт не може отримати всього спектру якісних послуг. І друга річ, в нас не працює страхова медицина в повному об'ємі для всіх людей. І сьогодні, знаєте, такий момент приниження, коли ви мусите заплатити лікарю, і робите це так таємно, і лікар, знаєте, теж так голову відвертає, ви там в кишеню пхаєте ці кошти, тобто принижується лікар, принижується хворий, і це неправильно є. Має бути висока заробітна платня для лікарів, має бути надсучасне обладнання і має бути система, яка повністю гарантує медичне забезпечення для людей незахищених, а багаті мають за себе платити. Нема ради. А вот какое место в реформировании занимают пациентские организации, различные организации, скажем так, негосударственного профиля? Громадськість завжди відіграє велику роль, тому що це і контроль, це ініціатива. В такі структури, як правило, приходять люди, які дуже активні, які не мовчать, не бояться. От, наприклад, зараз пішов непоганий крок стосовно інсуліну, коли знялася оця система загальнодержавних тендерних закупівель, коли купляли невідомо що, невідомо в кого, а більше зараз на місцях будуть приймати рішення і вже буде лікар мати вибір, що рекомендувати пацієнту в залежності від його проблем. Я би, чесно кажучи, забирав оцю всю бюрократію і більше давав можливостей для праці лікарю і пацієнту, щоб вони спільно приймали рішення. Щоб оцей лікар
і пацієнт, власне, дивилися, як ці кошти правильно можна використати, які держава дає на кожного українця, якщо, наприклад, він хворіє. Тому що ця система, знаєте, загальна, така ще з радянських часів, вона сьогодні є зіпсована корупцією, на тому невелика людей заробляє надприбутки, так, медична мафія її називають, а прості хворі, вони насправді виживають. А ви ж подивіться, рівень життя в Україні, Да. він є найнижчий в Європі. Це не У Львові, до речі, хороші показники, тому що ми дуже серйозно займаємося профілактикою різних захворювань, постійно. Але по Україні динаміка недобра. Хорошо. А вот что касается реформы в педагогике, в образовании? Ви знаєте, ми мали в радянські часи достатньо сильну освіту. Якщо говорити про середню школу, вона була гідною. Якщо забрати оце от ідеологічне наповнення, то діти отримували дуже високі знання. На сьогоднішній день оці постійні щорічні зміни і реформи трошки розбалансували систему. І сьогодні дуже важливо, щоб ми в школі вчили дитину бути креативною. От на моє переконання, сьогодні треба значні кошти інвестувати в те, щоб діти вміли малювати, щоб діти вміли слухати музику, займатися музикою, танцювати. Ну, я не говорю там математика, фізика, точні науки, це взагалі однозначно. Взагалі ідея наша є наступна. Є такий податок на гріх, він називається акциз. Податок на тютюн і на алкоголь. В середньому це десь 60 мільярдів в рік. От я би всі ці кошти спрямовував виключно в освіту і фізичну культуру. Щоб ми школи мали настільки забезпечені і хорошим обладнанням, і щоб вчителі мали найвищу зарплату, тоді ми будемо мати вчителя, який буде гідно вчити дітей. Взагалі в бюджеті держави освіта має складати з наукою порядка 25%. Тому що це основа основ, це фундамент. Подивіться, будь ласка, як розвивалася після Другої світової війни Німеччина чи Японія. Основна стаття – це була освіта. Подивіться на Турцію, які вони зробили карколомні кроки впродовж останніх 25 років. Основна стаття – це освіта. І треба, щоб бажаючи в університет поступити на вчительські спеціальності, мали найбільший конкурс. Тому що зарплата вчителя має бути одною з найвищих в Україні. Тоді система запрацює. Тоді дійсно вчитель буде себе наповну віддавати. І дуже важливо, щоб ми, власне, в школі розвивали дитину. Знаєте, щоб ми давали їй нові знання, нове пізнання світу. Тому що ми живемо в цікавий час. Ми живемо в світі, який непередбачуваний. І ми не можемо спрогнозувати, що буде завтра. Тому треба вчити дітей бути дорослими і вміти в тому світі себе знаходити. Я хотела бы вот еще даже опуститься, ну, скажем так, к истокам, к рождению. Я недавно наткнулась на такую статистику, вернее, такую тезу, что самая быстро вымирающая нация – это украинцы. Я немножечко даже, может быть, это фейк, но сам факт, судя по тем законам, которые принимают для увеличения рождаемости, хотели ввести запрет на аборты. Хотели, вот сейчас, по-моему, что-то, декретный отпуск хотят урезать и так далее. Как же повысить эту рождаемость? Перш за все, треба вернути довіру українців, громадян нашої країни до власної держави. А щоб це вернути, потрібні зміни в країні, потрібна мінімізація корупції, потрібен ріст економіки, щоб люди мали роботу. Ви ж подивіться, в минулому році з України виїхав 1 мільйон наших громадян. Це слова міністра закордонних справ, які він озвучив в прямому ефірі. Люди шукають кращої долі. У Львові, наприклад, навпаки ситуація. До Львова приїжджають. У нас позитивна динаміка. Медичне забезпечення. Ми сьогодні з вами про це вже говорили. Питання освіти. Сьогодні дуже багато батьків відправляють своїх дітей на навчання за кордон, тому що вони хочуть дітям дати хорошу освіту. І вже пішла динаміка такого освітнього туризму і шкільного.
на старші класи також дітей відправляють за кордон. Це показує, що в нас є серйозна проблема, ми про це не говоримо в нашій державі. Тому що немає розуміння пріоритетів в нашій країні. От президент держави – це має бути стратег, який має давати дороговказ, який має бути прикладом, який має бути камертоном, щоб давати оцей чистий звук. Тому що ми дуже часто по телебаченню чуємо одне, як в нас красиво все, так? А на місцях все зовсім по-іншому є. Тому любиш людей, віддаєш себе, люди це відчувають. Можна підняти і рівень життя, і треба це робити. Звичайно, українці мають жити довше. Да, я с вами абсолютно согласна, Андрей Иванович. Я буквально вчера столкнулась с мнением таким, что моя знакомая говорит: вы знаете, вот как вы относитесь, Гуля, вот к этому кандидату, вот к этому кандидату. И она перешла на тему, я чувствую, что я ему верю. К чему мы приходим? Приходим, что люди выбирают сердцем. Вот верю и все. Поэтому ваши слова касательно доверия людям, это я вас 100% поддержу. Они это чувствуют. Как относятся к вашему плотному мужу? Та вона не знає, що може бути по-іншому. Це головний секрет. Тому що, коли ми одружувалися, мені вже було 32 роки. І я вже був дорослою людиною. І вона знає, що так є. І, чесно кажучи, без неї мені було б дуже важко, тому що ми маємо 5 прекрасних хлопців, а ще нам песика недавно подарували. І це Катерина на собі все несе. Їй дуже нелегко, але вона, знаєте, вона любить, вона мила, вона сама за фахом мистецтвознавець, і вона дітям дає дуже багато любові. Якщо б не Катерина, я б навряд чи зміг бути успішний в роботі, в політиці. Тобто, ну, скажем так, 50% успеха мужской карьеру мужчины занимает его жена. Я думаю, що так. І боронь Боже, хтось буде спорити. Не можна. Хорошо. Вы сами затронули тему детей. Сыновей вас 5. У них у всех такие, знаете, вот очень своеобразные имена, даже двойные. Правда. Да? Вот когда вы их называли, вы в честь кого-то называли? В честь прародителей? Ви знаєте, у нас в сім'ї є традиція. Коли народжується син, то ім'я дає дружина. Понятно. Якщо буде дівчина, тоді, напевно, я буду вже називати. Іван народився в день народження мого тата Івана, якраз 65 років, і народжується Іван. І це був перший внук для мого батька. Щоб ви розуміли, сьогодні моя мама має 9 внуків. Тому у нас потім, знаєте, так розв'язалося і пішло, тому що в мене з Катериною 5 хлопців, і моя рідна сестра має 4 дівчаток. Як ви поділили так поровну? А от так, розумієте, отак воно є в житті, розумієте? Тому він Іван Павло, тому що Іван. А коли народився Тадей, то Катерина на нього подивилася і говорить: так це ж Тадей, розумієте? Там чи Михайло, Йосип, Антоніо саме має такий дзвінкий голос. Ну так, знаєте, от ти дивишся на дитину чи на людину, так воно є. Тому треба завжди давати то ім'я, яке, знаєте, Бог тобі говорить. От назви його так. У вас українські корені? Так. 100%. Я думаю, що все-таки десь пра це є наші, це вікінги. Тому що, вибачте мене, Київська Русь, також варяги сюди приходили. Ми з дітьми одного разу поїхали літом в Норвегію, і діти дуже були щасливі, це така унікальна країна. Хоча останнім часом ми дуже багато їздимо по Україні. Я взагалі пропоную, щоб українці краще пізнавали власну державу. Навіть у нас така в родині є така, знаєте, програма «Люби та знай свій рідний край», коли ми їздимо, вивчаємо нашу історію. І в цій царині треба дуже багато зробити. От можу вам дати таку інформацію про річ, яку я буду робити однозначно і достатньо швидко.
Ми чи не єдина країна в світі, яка має велику територію і яка не є об'єднаною. У нас всього-навсього є тільки 10 аеропортів, які мають пряме сполучення з Києвом. І в нас немає жодного сполучення між містами не через Київ. Це є тоталітарна система. Це вартість квитків в 10 разів дорожча, ніж реально воно могло би бути, якщо брати, наприклад, Німеччину, Польщу. Тому я хочу відновити всі аеропорти в всіх обласних містах і зробити максимальне авіаційне сполучення, щоб було між містами, щоб люди подорожували. Це дасть шалений плюс в створенні нових робочих місць. Це можна створити таким чином, я думаю, більше 2 мільйонів робочих місць. Це дасть динаміку для малого середнього бізнесу. От простий приклад. Ми у Львові в минулому році прийняли 2,9 мільйона туристів. От порахуйте, один турист витрачає в подорожі у нас десь приблизно $85 за день. Середній час перебування 2,5 дні. Знаєте, яка це сума виходить? Ні. Це виходить в рік більше $600 мільйонів або приблизно 17 мільярдів гривень. Це ті кошти, які інвестуються в місто, в економіку, в життя. Люди мають роботу. А так само це можна організувати в інших містах. А для цього треба, щоб люди між собою комунікувалися. Тому розвиток бізнесу, малого, середнього, робочі місця і, саме головне, з'єднати країну. Тому що в нас люди, які живуть на Сході, до речі, про Захід знають фантазії. Дуже часто через телебачення, яке показує не завжди тільки те, що є добре, а дуже часто акцент робиться на те, які є проблеми. Тому треба об'єднати людей, щоб люди були разом, подорожували один до одного. І це буде річ, яку я буду робити одну з перших. І ще плюс, дуже важливо, щоб ми відродили літакобудування в нашій державі, тому що в нас літаки зараз не випускають, на превеликий жаль. Я хочу мати імпульс для відродження літакобудування, щоб держава замовляла літаки власного виробництва, тому що це плюс створення нових робочих місць, плюс це імідж, престиж держави. Ну а друга річ, якщо ми говоримо про освіту, ми повинні говорити про науку. А де візьметься наука, якщо немає літакобудування, немає ракетобудування, немає суднобудування, немає машинобудування? Якщо розвивається промисловість, тоді наука має з чого черпати енергію і має для чого працювати. Тобто це взаємопов'язані речі. Есть ли в вашей семье традиции, которые соблюдают все? Ну, на Новий рік і на Різдво, і на Пасху ми завжди вдома, в родинному колі. Сімейний праздник. Так, це виключно сімейне свято, ми є в родині. Це дуже важливо. Вечірня молитва. Завжди родина збирається вечором на молитву. Ну, коротко, Отче наш, Богородице. Це є така традиція. Ну, неділю до церкви ми ходимо. Каву любимо пити після церкви. Теж так в родинному колі. В принципі, знаєте, багато є таких речей, які наші є особливі. І ми з того дуже тішимося, нам то дуже подобається. Добре. Мы все-таки на крымско-татарском канале. И вот в связи с ситуацией в 2014 году очень много крымско-татарского народа переехало на Галичину. И они любят это место. Не знаете почему? Слухайте, і ми любимо. Ви знаєте, ті наші друзі, які приїхали з Криму, вони дали такий особливий якийсь імпульс, драйв. По-перше, з'явилися різні невеликі ресторанчики, де можна з'їсти доброго плову, де різні такі, знаєте, спеціальні страви можна з'їсти, які раніше можна було тільки в Криму попробувати. І що мене вражає, це дуже велика інтелігентність і толерантність. У мене є багато друзів, які переїхали з Криму, і ми в міській раді також маємо працівників, які у нас сьогодні працюють, і ми розуміємо цей біль. Ви знаєте, в Західній Україні, у Львові ви не знайдете жодної родини, яка би не мала в своїй історії власне таких непростих моментів, коли нас переселяли, виселяли, коли були репресії. Кожна родина це пережила. Тому ми цей біль сприйняли як свій власний біль. Тому ми відкрили наші двері
всім тим, хто приїхав. А вы поддерживаете связь с филиалом, львовським філіалом Кримської? Так, звичайно, вони завжди з нами приходять на різні заходи, ми до них приходимо. Зараз вони отримали від міста приміщення, наскільки я знаю, там збираються його дуже якісно облаштовувати. То, в принципі, дуже дружні відносини. Замечательно. А кофе? Вы знаете, что вот такие слова, как кава, джезва, филіжанка, это не совсем украинские слова? Ви знаєте, в нас все перемішано є. Они как-то, мне кажется, что они заимствованы. Я думаю, що в цьому є велика доля правди. Я кожного дня люблю пити каву, яку готується в джезві. Мені це дуже подобається, тому що це дає особливу можливість максимально взяти з цього зерна оцієї енергії. І вдома ми, до речі, тільки каву п'ємо в джезві. Тільки. Ніяких машинок, авто? Ні, там який автомат ніколи не дасть цього відчуття натурального смаку, знаєте, цей процес. Я пам'ятаю, коли мені було 15 років, то я любив сам спершу смажити каву, я пригадую, потім я її молов, потім я робив різну рецептуру кави, я давав там корицю, експериментував. Це один з таких, знаєте, перших дорослих спогадів у моєму житті. І зараз я маю особливий стосунок до кави, тому що ми навчені пити каву дуже хорошої якості. До речі, це моя порада. Пийте або дуже добру каву, або не пийте взагалі. Тому що це не є добре для здоров'я пити якісь там різні сурогати. І ми славимося тим, що в нас кава хорошої якості. Тому принагідно всіх запрошую, поки я працюю у Львові, приїжджайте на добру каву. І потім також приїжджайте. Дякую, дякую. А вот что знают украинцы о крымских татарах? Вот какое у них представление об этом народе? Я думаю, що в нас історії приділяється дуже невелике значення, тому що донедавна ми ще були всі в полоні радянської ідеології, де все було перекручено. І це дуже правильно. Сьогодні подавати історію правдиву, реальну. В моїй уяві це є надзвичайно працьовиті люди, які, власне, Криму дали життя. Тому що люди інших національностей, вони не такі працьовиті в Криму, чесно вам скажу. Крим – це є сама улюблена земля, де я любив приїжджати на море. І Бахчисарай, Крим, ваші заповідники – це щось неможливе. Я закоханий в це. Це перші спогади мого дитинства, Крим. І я маю велику мрію вернутися в Крим і бути там, і відчувати цю енергію. Тому що це поєднання море, сосни, повітря, степ. Всіх стихій. Розумієте, такого другого Божого райського місця на землі нема. Тогда я не могу задать следующий вопрос. Вы идете в президенты. Будете ли вы поддерживать национальную идею крымских татар в образовании крымско-татарской территориальной автономии? Я думаю, що це само собою розуміється, тому що це земля, де кримські татари жили споконвіку, і це їхній дім, і треба допомогти, щоб цей дім, знаєте, був живим. І взагалі нам треба дивитися далі, тому що світ міняється дуже швидко. Я вірю, що Україна буде мати зовсім іншу динаміку розвитку, позитивну, а якщо ми будемо мати підйом економіки, якщо ми будемо мати набагато більше грошей на освіту, на оборону, на культуру, то ми зможемо і рівень життя мати на порядок вищий. Будемо мати на порядок вищий рівень життя, тоді Крим вернеться само собою. І ми знову будемо разом, бо це велике бажання всіх нас бути разом, тому що це земля, яка є наша, з діда-прадіда. Почитайте, будь ласка, історію України, яку написав Сергій Плохій,
Це є професор Гарварда, який народився в Україні, зараз викладає в Гарварді, як він красиво описує оці часи, скіфи, Крим, як це все було переплетено. Дуже цікаво. Андрей Иванович, вот за завершение, нас смотрят и в Крыму. Нас смотрят крымские татары по всей Украине. И не только крымские татары. И у вас есть возможность вот напрямую к ним обратиться. Перш за все, хочу передати вам свою велику любов. Крим – це є та частина світу, яку я люблю надзвичайно сильно. Я хочу туди приїхати. Я хочу бути корисним, я хочу вам служити. Я вірю в Україну, я вірю в Крим, я вірю, що ми збудуємо Україну, в якій хочеться жити. Вперед до перемоги. Я тебя добавлю. Слава Украине. Героям слава. Дякую. Дякую вам.